Можливо, навіть буде куди дощитиме, але давайте все по черзі. Отже, на заході країни очікуємо мінливу хмарність і мало хмарно і очікуємо від 1 до 10 впродовж дня. Це, звичайно ж, із позначкою плюс. На сході переважно без опадів і від 3 до 10 із позначкою плюс. На півдні найтепліше і навіть найбільше з'явиться сонечко. Очікуємо до плюс 13, у Криму від 6 до 12 тепла. В центральних областях очікуємо теж день мінливо-хмарний, переважно без опадів і температурний максимум плюс 11. У Києві синоптики нам прогнозують день можливо дощовий, переважно мінливо-хмарність і впродовж дня стопчик термометра покаже від 2 до 9 тепла. Реклама. Торгова марка «Королівський смак» вітає країну з новорічними та різдвяними святами. Віри та любові в кожну родину. Нехай світло завжди перемагає темряву, а добро – усе зло та безглуздя. І обов'язково наші українські мрії здійсняться. Як завжди, з любов'ю до вас, ваш «Королівський смак». Реклама. Новини. Вітаю в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій. Спершу до ситуації на фронті. Українські нацгвардійці продовжують знищувати ворога на східному та південному напрямках. За тиждень наші захисники перетворили на металобрухт 21 танк ворога, понад півсотні бойових броньованих машин та знищили 4 склади з боєприпасами. На Одещині уламки збитих минулої ночі шахедів пошкодили технічні приміщення припортової інфраструктури. Крім того, у Роздільнянському районі уламками пошкоджено недіючу адмінбудівлю та складське приміщення. Пожежу на місці оперативно загасили. Майже 4 тисячі прийомних дітей залишилися на окупованій території або депортовані у Росію. За інформацією стану депортації зберегли масіями на виховання її доля малюків невідома. Уряд Японії скасував заборону експорту озброєнь і готується до відправки ракет для ЗРК «Патріот» до США. У стані війни це допоможе Пентагону продовжити постачання Україні шляхом заміщення запасів. Україна закупить понад 1 мільйон доз вакцин проти поліоміеліту для імунопрофілактики дітей. Препарат входить до переліку обов'язкових щеплень проти інфекційних хвороб. І наостанок. Папа Римський Франциск у цьогорічному різдвяному посланні попросив миру для України. Щоб послухати понтифіка. Майоріли і українські. Тим часом у Португалії українці заколядували на мисі Роока, найзахідніший порцій. І це буде Україна. Реклама. Золотий гід – це щирість. Близьким, я б сказала, дякую за те, що завдяки їм став святом. Золотий рік з Новим роком. У себе браслети, драйвові примірки, закохані очі, обійми, цілунки, яскраві дарунки і примхи дівочі. Це магія срібла новорічної ночі. Срібна країна. Міксуй.